Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Наталія і я з Центральної України. Це відео буде повністю присвячене моєму газону. Я познаходила всі старі відео, щоб показати його шлях від самого посіву і до сьогоднішнього стану. Покажу все, що я робила, щоб на сьогодні, на 21 червня, він виглядав саме так. А почалося все 13 квітня. Саме в цей день я посіяла газон з конюшини. Цю ділянку ще восени я перекопала культиватором, а перед посівом лише повиривала бур'яни і трохи розпушила поверхню ось таким інструментом. Потім максимально як могла розрівняла її граблями. Це коробочка з насінням. За описом це мала бути мікроконюшина, але, як виявилось, зовсім не мікро. Росте вона дуже активно. Хоча, можливо, звичайна конюшина була б іще вищою. Перед посівом я змішала насіння з піском, щоб краще бачити, де вже посіяно, а де ще ні. Потім, як могла, рівномірно розсіяла насіння по всій ділянці. Трохи загорнула його граблями і ущільнила поверхню за допомогою ось таких плиток. І після цього добре полила. А далі мені дуже пощастило з погодою. Майже 2 тижні йшли хороші дощі, тому додатково поливати газон майже не довелося. А це вже 20-й день після посіву, 3 травня. Тільки почала з'являтись перша зелень. Через прохолодну погоду газон ріс досить повільно. 32-й день. Газон став помітно густішим і зеленішим. Разом із ним, звичайно, почали з'являтися бур'яни, які я намагалась виривати. Але, здається, це боротьба, яка ніколи не закінчиться. Газону вже 1,5 місяця. І це відео початку червня. Можливо, потрібно було косити його трохи раніше, але я чекала, щоб конюшина добре наросла і мала міцну кореневу систему. Для першого покосу я вирішила використати маленький тример з ліскою, який в мене вже був. І сподівалася, що для такого невеликого газону цього буде достатньо. Але результат мене зовсім не порадував. Ліска буквально шматувала траву, а скошені залишки розлітались в усі боки. Ось так газон виглядав після такого покосу. Наступного дня я вийшла подивитись на газон і побачила, що значна частина трави навіть не скошена, а просто пережована ліскою. Тоді я зрозуміла, що ще одного такого покосу я просто не витримаю. Тому вирішила купити вже справжню газонокосарку на коліщатках. Бензинову або електричну я навіть не розглядала, адже для такої маленької ділянки це було б занадто. Я дізналася, що існують механічні і ручні газонокосарки, подивилась декілька оглядів і зрозуміла, що це саме те, що потрібно для мого газону. Ось вже забрала її з пошти.
Вона коштувала приблизно 2900 гривень. Я просто обрала найдешевшу, у якої до комплекту ще входить травозбірник. Це газонокосарка шириною 30 см. Хоча є іще моделі з шириною 40 см, але для моєї маленької ділянки 30 це якраз ідеально. Зараз будемо її розкривати і подивимось, що всередині. А всередині ось травозбірник, сама газонокосарка, ручки, і ще комплект болтів. Зараз спробуємо її зібрати. Зібралась вона досить швидко, хоча спочатку неправильно прикріпили кошик, а потім іще дивувалась, чому туди зовсім не потрапляє трава. Це перша спроба. На кошик поки що не звертайте уваги. Наступного разу ми вже прикріпили його правильно, і трава чудово почала збиратися всередину. І навіть дуже швидко наповнювався цей кошик. Тут вже одразу видно, що трава зрізається набагато акуратніше і вже не розлітається по всій ділянці. Ось таку кубку трави отримали після покосу. Її можна підсушити, а потім використовувати як мульчу на клумбах. А ось так виглядає газонокосарка з правильно встановленим кошиком. І так і виглядає газон одразу після стрижки. Тепер планую косити його приблизно раз на тиждень, щоб підтримувати у гарному стані. Мені дуже подобається мати навіть такий невеликий газон посеред двору. Він робить ділянку більш затишною, об'єднує всі клумби між собою і просто радує око своєю яскравою зеленню. Так, це не класичний газон із газонної трави, і виглядає він трохи по-іншому. Але мені подобається його природність, м'якість і те, що майже весь сезон він залишається соковито зеленим. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, мій досвід буде комусь корисним. Якщо у вас теж росте газон з конюшини, або ви тільки плануєте його посіяти, обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Я бажаю вам всім мирного неба, гарного настрою і щоб ваші сади приносили якомога більше радості. До зустрічі у нових відео!